Вітання всім, з вами Укрлайф ТВ, і ми починаємо наші прямі ефіри. Мене звати Дарина Ларіонова, і сьогодні я дуже рада вітати в студії письменницю, журналістку, дипломантку конкурсу «Коронація слова», здається, ще в 2007 році, але будемо про це згадувати, чому. Ліра Лауд, вітання. Ти зараз, власне, координаторка медіапроекту в регіонах. І от ми тебе сьогодні запросили саме тому, що конкретно про розвиток медіа в регіонах зараз майже ніхто не знає. От, і цікаво було б від тебе почути, що це за проект, як ви реалізовуєтесь і взагалі, от, які напрацювання вже є в рамках проекту. Насправді ми вирішили зробити експеримент, можливо, трохи зухвалий експеримент. Ми вирішили перевірити, чи можна в маленькому місті, зовсім-зовсім маленькому місті, запустити гіперлокальне медіа. І зробити його якісним, зробити його успішним, і зробити так, аби воно було затребуване серед аудиторії місцевої і якось впливало на життя міста. Тому ми вибрали маленьке містечко, містечко Ямпіль, яке знаходиться у Вінницькій області, прямо на кордоні з Молдовою. Ось, власне, так, щоб ми розуміли, де Київ, де Ямпіль. Дуже далеко, це 450 далеко. Кілометрів, це 6 або 7 годин машиною їхати звідси. Ось, це містечко прямо на кордоні з Молдовою. Там живе лише 8 чи 10 тисяч населення, а в районі є 44 тисячі населення. Ми обрали свідомо таке далеке і маловідоме місто, тому що хотілося зробити проекти десь там, де ще ніхто нічого особливо ніколи не робив. В цьому був також інтерес. А от чому саме гіперлокальна медіа? Тому що от цікаво, що читають в регіонах. Тому що з мого, ми вже зрозуміло більше користуємося інтернетом взагалі для комунікації, і для того, аби дізнатися більше про життя міста, да, про Київ взагалі мова не йде, афіша або ще якісь інші платформи. А от що читають в регіонах? Це якісь газети, газетні кіоски, чи це все-таки є якісь там інтернет-клуби, або ж який взагалі відсоток доступу до інтернету серед місцевих жителів? По-перше, чому ми взяли за цей проект? Тому що ніша гіперлокальних медіа в Україні, вона, в принципі, не зайнята, вона взагалі пуста. Її займають районки, районні газети, державні газети, які виглядають так само, як вони виглядали, не знаю, у 70-х роках, очевидно. Тобто це все, що є в регіонах. І проникнення інтернету зараз у Вінницькій області, воно складає більш ніж 50%. А молодь, власне, ми перед тим, як там запускатись, ми в Ямполі проводили соціологічне дослідження. У нас було 6 фокус-груп, ми збирали їх по місту, і ми з ними говорили, а як вони використовують інтернет, що вони читають, де вони читають. І молодь, вона сидить в інтернеті постійно, вони кажуть, що вони онлайн фактично цілодобово. Цікаво, що люди, яким 45+, навіть 60, вони теж освоюють інтернет, навіть в таких маленьких містах. Вони там проводять по 2-3 години на день, і це гарна ознака. Угу. Ось, що вони читають? Найбільше вони довіряють інтернет-виданням, насправді. Тобто ми теж говорили, чи то телебачення, чи преса, чи інтернет. І всі останні події, які пов'язані з АТО, з вторгненням Росії, вони... Після них люди почали менше довіряти телебаченню. Вони кажуть, що ми менше дивимося телебачення, тому що один канал показує ось це, а інший показує ту ж картинку, але дає зовсім інший коментар. Люди плутаються, їх це розфокусовує, і вони відмовляються від телебачення. З каналів, які нам називали, дивляться 112, 5, 24. Ось це були три основних канали, які згадали в першу чергу. Це фактично канали, які формують думку населення. Так. А при тому їх більше дивляться жінки, чоловіки відмовляються. Ще теж цікавий факт, що, наприклад, чоловіки розповідали, що вони беруть інформацію з інтернету, читають цензорнет достатньо часто, але деякі з них відмовились від цензорнет, коли там почали з'являтися емоційні матеріали, матеріали з якимись емоційними висновками. І був коментар, власне, в фокус-групі про те, що, очевидно, тепер у цього там видання з'явився якийсь власник, і тому, ні, я хочу отримувати просто факти. Позитивний момент те, що люди намагаються порівнювати інформацію, вони не сприймають геть бездумно. Вони кажуть, що ми беремо кілька джерел, кілька різних каналів, слухаємо там і там, і десь намагаємося дійти висновку. І ще те, що їх розчаровує, в Ямполі достатньо багато людей, вони їздили в АТО, тобто там є свої атошники, і люди дивляться телебачення, і
потім вони говорять з людьми, які повернулися з АТО. І це дві абсолютно різні картинки. І це теж там, принаймні, за результатами цієї фокус-групи, ми проводили її ще в серпні минулого року, але ну все-таки. Ось людей це якось відштовхнуло. І вони сказали, що наша довіра, зокрема, через це впала, і інформацію про АТО вони зараз беруть лише от від тих людей, від волонтерів, які туди їздять, а в Ямполі їх вистачає від самих АТОшників. А от конкретно ваша медіа, наскільки... Наскільки приділяє увагу якимось навколополітичним питанням? Я маю на увазі конкретно зараз, як то кажуть, велику політику. Uh-huh. От наскільки є запит на якийсь автентичний регіональний продукт про велику політику, чи все-таки про життя регіону? Тобто на що краще звертати увагу, якщо ваш проект цим займається? Uh-huh. Тобто чи пишете ви чи тільки про велику політику, чи також про, не знаю, політичні, соціальні, можливо, якісь теми конкретно регіону, які стосуються uh-huh. міста? Дивись, взагалі, видання, воно, до речі, називається «Держабль». Ми, мабуть, навіть можемо показати. Так. Це певно, що твоя гордість. В якомусь сенсі так. «Держабль» стоїть, по-перше, поза політикою. Це була така принципова позиція. Тобто ми не пишемо, ми не висвітлюємо якісь політичні речі національного такого масштабу. Разом з тим, ми так само не вдаємося в якісь чвари між місцевими дрібними політиками, з'ясування якихось таких речей. Але в нас трохи інше завдання, а ми вирішили, що ми будемо контролювати місцеву владу. Там теж, власне, були вибори, прийшов новий мер, а в них міськрада, вони уклали план розвитку міста, соціально-економічний план, а ми проаналізували, наприклад, цей план, вивели звідти 37 основних обіцянок влади. Ось, і тепер ми кожного місяця будемо перевіряти, а що по кожному з пунктів цих 37 влада таки зробила. А перевіряти, розпитувати, що зроблено, чому не зроблено, і це все доносити до людей. Тобто в такому контексті. Угу. Шикарно. Як в цю систему влаштовані, вбудовані, точніше, оці регіональні журналісти, активісти? Тому що це абсолютно окреме питання про рівень їх розвитку, так, про те, наскільки вони можуть про це писати, і взагалі, наскільки труднощі є з втіленням от такої вашої місії, контроль за діями місцевої влади. В нас зараз в проєкті працює одна місцева журналістка. Тобто, насправді, знайти журналістів місцевих, знайти хороших журналістів – це було гіперскладне завдання. Ми починали проєкт з того, що ми знайшли двох журналістів. Одна з них – це молода дівчина, вона вже закінчила освіту, вчилася у Львові на журналістиці, а інша взагалі ще була ще студентка, яка вчилась на першому курсі. От. І ми дуже розраховували, що вони будуть нашими, власне, двома основними, не знаю, точками опори. Ми їх відправили на стажування в Київ. Вони 2 місяці влітку провели в Києві, стажувались на Радіо Свобода, стажувались на сайті «Платформа» і потім повернулися в Ямпіль. Потім з однією журналісткою нам довелося попрощатися, а інша зараз з нами працює. Над текстами, звісно, її поки доводиться працювати, їх доводиться суттєво доопрацьовувати. Ну, за півроку є суттєвий прогрес. Ну, а в чому, тобто, я хочу не конкретно навіть розпитати про долю цієї uh-huh. да, конкретної журналістки, а про те, які є труднощі з дотриманням тих же журналістських етичних uh-huh. стандартів, так, або журналістського професіоналізму. Тобто, в чому проблема? Проблема в тому, що ці знання не доносяться до регіональних журналістів. Проблема в тому, що ринок мас-медіа там не так розвинений. Чи проблема в тому, що взагалі на регіональному рівні немає попиту на журналістські, я не знаю, розслідування певної якості. Дивись, насправді попит є, але немає тих людей, які б могли це робити, тому що з маленьких міст, ну будемо відверті, люди виїжджають. Тобто переважно, на жаль. І те, що ми зараз насправді робимо, ми робимо зворотній процес. Ми намагаємося в маленьке містечко привезти журналістів з Києва, журналістів зі Львова, привезти свіжу кров. Ну, це вже окрема тема, ми, може, потім mm-hmm. поговоримо про це далі. Але місцеві журналісти, ну, по-перше, їх там мало, вони виїжджають. Ті, які лишаються, вони варяться в такому, знаєш, своєму соку. Тобто в них є ось ця районна газета. Вона незмінна вже з якогось там 1900 якогось року. Тексти за стилістикою, вони лишаються такими ж. Там, і, зокрема, наша журналістка, вона там так само працювала в цій газеті. Вона там виросла, вона там почала зі школи публікуватися, і от вони її вирощували, виховували. І її тексти, знаєш, ну, тексти там, вони... Такі... Про що ці тексти? Це офіційні? Це транслювання офіційної позиції, фактично, міськради? Вони абсолютно. Тобто там, знаєш, це про те, що відбулося на засіданні райради, міськради, при тому, про те, що мер сьогодні прийшов на роботу. Ну, круто. Немає ніяких деталей, немає ніяких подробиць, немає ніяких конфліктних моментів. Ну, це такі абсолютно паркетні матеріали, там немає жодного
чого ще було би критичне. У нас була цікава історія з цим всім. Ми пробували давати в місцеву газету району рекламу Дирижабля. Просто було цікаво, чи взагалі відреагують, і хто її читає, яка буде реакція. І ми місяць, навіть трошки більше, ніж місяць, ми в них рекламувалися. І ми рекламували певні наші матеріали там, заголовки. І в нас був матеріал про те, чому пам'ятник Хмельницькому, він є в центрі Ямполя, такий пам'ятник, чому він такий низенький і чи правда він схожий на обличчі на колишнього екс-голову керівника райадміністрації. Оце просто місцева легенда, там все місто про це говорить, що там є пам'ятник, і він схожий на цього керівника колишнього. Тобто всі ці бусі, всі говорять, ну прикольна тема. А ми про це написали матеріал, ми зв'язалися з цим керівником колишнім, ми зв'язалися зі скульптором, ну вийшло прикольно, гарний текст. І ми вирішили його прорекламувати в районній державній газеті. Чудова ідея. От, і щоб ти розуміла, реклама – це просто був заголовок, заголовок матеріалу. От, тобто там не було навіть ліду, не було нічого більше. А і нас редактор попросила прибрати цю рекламу, тобто не прорекламувати якийсь інший текст, але не цей. Але все-таки у вас рекламу прийняли в районну газету? Ну, її прийняли, але вони не погодилися. Але не про... Да, тобто навіть реклама... Цензурована реклама. Ну, це був такий кейс, типу, і потім ми чули якісь, знаєш, коментарі від інших місцевих журналістів, і, наприклад, хтось сказав, уявляєте, вони додумалися навіть дзвонити скульптору і з ним говорити. Ну і в цьому насправді вся, мабуть, вся регіональна журналістика в цьому. Тобто люди, вони не хочуть дуже сильно копатися, вони не хочуть створювати комусь проблему або ставити просто незручні питання. Ну ось так. А це ж взагалі якось, мені здається, підміняє всю сутність журналістики. Але, ну... Якщо, ну, типу, розумієш, якщо ми це можемо зараз визнати, то теж постане дуже багато питань. Ну, тобто, звісно, що на місцевому рівні, там, де всі про всіх знають, і там, де, певно, що життя побудоване на якихось таких неформальних зв'язках, робота через газету, через якусь активну журналістську пошукову діяльність, вона ж так само, можна сказати, що в певних небезпеках. В цьому причина того, що фактично журналістика не йде ну, на якісь такі гарячі теми на місцевому рівні. Чому? Мені здається, тут якась навіть інерція і звичка. Вони звикли, що саме так є, що газета вона просто обслуговує владу. Ну, при тому слід розуміти, що влада у Ямполі – це теж окрема тема, про яку варто буде потім поговорити. Вона там абсолютно відкрита. Якщо б ти пішов до, не знаю, в Києві до якогось чиновника і почав в нього розпитувати про бюджети, про якісь там речі, ну, не знаю, тебе послали б, сказали до побачення. Або ти був змушений подавати 3 роки якісь інформаційні запити, ну, переважно. А там я приходжу до мера і питаю там якісь речі про бюджет, про якісь їхні витрати, про їхні плани. Та до нього можна просто... Абсолютно нормальні речі, фактично. Ну, ні, абсолютно нормальні речі, так, але ну, ті, на які там в Києві, ти ще мав би помучитися, там якось, щоб їх дістати, напевно, що, або в якомусь великому місті. А в маленькому місті мер, він дуже доступний, він дуже відкритий. Ну, він, в принципі, достатньо притомна там людина, тобто ок. І до нього приходиш, він тобі все розказує. Ти йдеш до головного бухгалтера міськради, вона тобі там роздруковує якісь видаткові накладні, платіжки, і ти теж все бачиш. І ти, ну, тобто тобі це все, тобі інформацію дають. І для мене це було відкриттям. Я ніколи раніше не працювала в маленькому місті, а коли ми поїхали в Ямпіль, то частину текстів пишу теж я, якихось репортажів або що. Ну, і для мене це було відкриттям. Тобто, суть в тому, що влада готова розказувати, вона готова комунікувати, вона не проти того, що ми ходимо на якісь там їхні засідання і потім пишемо звідти часом навіть трохи стьобні репортажі. Ну, тому що це обговорення, люди часом розказують, ну, якісь дуже дивні штуки. Ось, ми це все подивимо, це весело, це фаново, але це показує взагалі, що відбувається в місті, чому відбувається от саме так, а не інакше. Ми це публікуємо, а вони не проти, вони відкриті. І парадокс в тому, що місцеві журналісти, вони чомусь все одно бояться цієї влади. Тобто в них є ось цей такий страх перед тим, що а він же чиновник, попри те, що він чиновник в маленькому місті, і попри те, що там він, мабуть, чийсь твій, не знаю, там кум або хтось іще, сусід твій. Тобто відстань між чиновниками і людьми в Ямполі дуже маленька. Влада, в принципі, відкрита, вона абсолютно ок. Але місцеві журналісти частково бояться до неї все одно підступитися. І ми з цим боремося. Ну, я думаю, що це дуже поширена проблема для багатьох маленьких містечок, можливо. Ну, я теж так думаю, але ти думаєш, ну чому? Тобто ти приїжджаєш, це виявляється так все легко. І при тому я думала, можливо, там я приходжу, і думаю, там яка журналістка з Києва, тому. А потім якось виявилося, я робила інтерв'ю з заступницею мера. Ми щось говоримо, вона розповідає, все чудово, і потім вона каже, а, Лєр, ти ж десь тут живеш, в Ямполі? А, я кажу, та ні, взагалі з Києва. Тобто все в тому, що вона навіть не знала, що я київська журналістка. І вона була готова все розказувати. Ну,
Ось, тому... І от конкретно ці матеріали ви також розміщуєте у вас на сайті «Дирижабль». Ну, політичні, так? Політичні. Ну, тобто, політичні. Так. Зараз ми почнемо це ще більше робити, і це піде більше в газету. Тобто, крім того, що ми запустили сайт, ми так само будемо реєструвати газету і пробувати її поширювати. А от сайт, соціальні мережі і газета, вони якось допомагають в побудові громади, скажімо так? Чи якось є промоція соціальних акцій, культурних? Чи працює це медіа конкретно як поширення от якоїсь фактової інформації? Дивись, сам «Дирижабль», він взагалі починався з того, що, що він організовував людей, переважно молодь, для того, аби щось там в місті зробити. Провести якийсь фест, провести якісь прибирання території, ну от будь-що. А потім в них з'явився якийсь там аматорський свій блог про місто, і далі це вже все переросло у ЗМІ. Ну, і оскільки «Дирижабль» починався з того, що от ми там певний такий рушій у місті, ми спонукаємо до певних дій, до певних подій, то, звісно, це є. А в нас зараз в контакті в групі близько 4 тисяч людей, молодих людей. І, звісно, коли ми там організовуємо якісь заходи, то, ну так, вони приходять, вони збираються, і це працює. І «Дирижабль» за своєю місією, це не, ну, і взагалі, ми знаєш, що медіа в маленькому місці, воно не може бути просто медіа. Воно має бути певним таким ком'юніті-хабом, збирати довкола себе активних людей і намагатися, ну, якимось чином їх до чогось долучити, до чогось мотивувати, щось розказати. Або ось розказати, пояснити і вписати «Ямпіль», знаєш, в якийсь такий, можливо, національний більше контекст. Це теж одне завдань «Дирижабля». Нам цікаво розказувати про якісь навіть семінари, тренінги, які відбуваються десь там в Україні або за кордоном, на які ямпільчани можуть податися, поїхати, виїхати з міста, побачити, щось навчитися. От в них якось, не знаю, немає звички споживати таку інформацію або шукати, немає звички їздити. А ми вже трохи їх підштовхуємо, і там деякі з них вже колись там виїхали. В принципі, завдяки тому, що вони в нас прочитали анонс, завдяки тому, що ми їм десь допомогли трошки заповнити якусь заявку. Ну, це впливає на місто, сподіваюся. Ось далі ми хочемо розказувати про успішні кейси інших маленьких містечок, там, де теж зібралися люди, щось зробили, їм це вдалося. Ті кейси, які можна було би реалізувати в Ямпелі. І десь, я сподіваюся, влітку, що ми назбираємо таких кейсів і в Ямпелі привеземо активістів з інших маленьких містечок і зробимо для них там, ну, якийсь захід. Ось, можливо, вони поділяться ідеями і потім вигадують якісь ідеї для своїх міст або для Ямпеля, і ми дамо навіть якісь там грантові кошти, щоб там вони їх впровадили. Щось. З таким чином. Тому так, це більш ніж медіа. Ну, оскільки наше інтерв'ю відбувається в рамках проєкту підтримки журналістської освіти в Україні і, зокрема, регіональних медіа, то от, зі свого досвіду і роботи з журналістами і регіональними, і владою, скажи, можливо, твої поради початковим журналістам або тим, хто вже давно працює, і, зокрема, в регіональних медіа? Читати хороші видання. Це... Ну, це звучить, можливо, смішно і само собою зрозуміло, але, ну, треба їх читати, тому що ти тоді читаєш, ти бачиш, ось у мене в «Ямпільських вістях» виходить така стаття, вона якась така вся калинова, ні про що. Я вибачаюсь, да, одразу на питанні про поради, я запитаю, які це хороші медіа? Це якісь загальнонаціональні хороші медіа? Диви, це залежить чи це навіть література? Ну, ти знаєш, залежить від формату. Ось коли ми запускали «Дирижаблю», то ми, звісно, там дали журналістам список певних видань, які от ви маєте їх читати, згадувати про них, орієнтуватися. Дивіться. Оскільки в нас сама модель видання, вона така, знаєш, вона гібридна. Це інформаційне медіа плюс лайфстайл медіа. Ось, тому, звісно, ми їм казали, читайте The Village, читайте платформу, читайте ось такі якісь лайфстайлові видання, читайте Esquire час від часу. Ось, в той же час мені подобається, наприклад, журнал «Країна» у кращі його часи. Він подобається тим, що, знаєш, вони, їхній кожен матеріал, він має певну історію, він має певну родзинку, в них багато уваги до деталей, до фактажу, немає якоїсь води, лірики, чогось ще. І це теж те, що ми вимагаємо від журналістів. Знайдіть героя, знайдіть цікаву історію, витягніть з нього цю історію, розговоріть його. Тобто, ну, матеріали ні про що, їх не має бути. Ось, тобто, це те, що ми радимо нашим журналістам. Ну, звісно, ми з ними говоримо про стандарти. Тобто факт-чекінг – це наше все, тобто перевіряти. І в нас було кілька якихось дивних випадків, коли, здавалося би, на яких ми потім теж навчилися. А ми писали про те, що на ринку, стихійному ринку, з 1 квітня будуть… А, ні, це був інший матеріал. Це був про те, що в селі поряд з Ямпелем там зник зв'язок «Київстар», от взагалі село виявилось відрізаним від світу в принципі.
І це сталося нібито 16 лютого, так написала наша журналістка. Ну, типу, ну окей. А потім в коментарях люди пишуть, та взагалі-то з 10 лютого, звідки ви взяли цю дату? Я питаю Світлану, а чому? Чому 16? Вона каже, ну, ось там жіночки на ринку сказали. Угу. Ну, я б не подумала, що хтось би зміг, знаєш, опертися на те, що жіночки сказали на ринку. Я казала, ну, треба було подзвонити в сільраду. От. Ну, тобто, таким чином мовчимося. Угу. Ну, окей, добре, читати фахові видання, факт-чекінг. Так, їздити на тренінги, тобто не сидіти в Ямполі. Ну, окей, ну, не в Ямполі, не сидіти, да, не сидіти в будь-якому маленькому місці. Виїжджати по максимуму кудись нам, ось. Ну, ось, напевне... Ну, такі три базові, які б речі, я б те, що я вимагаю від свого. Базові так фундаментальні. Вони без якогось там такого. Да, але да. Їх, ну ти розумієш, що там ну це чомусь не робиться. Не знаю, чому через лінь кудись їхати, а через те, що з тебе там редактор в районній газеті не вимагає. Того немає якихось там наш високих запитів щодо тексту, наприклад. Ну, ти якось розслабився, не напрягаєшся і окей. Напевно, через це. Тобто бажання розвиватись, воно має бути, бажання вчитись має бути, а там воно дуже часто відсутнє, і це сумно. Ну, як в депресивних якихось містах, містечках, це якась більша проблема, глобальніша. Ну і певно, що останнє питання зараз дуже багато. Йдеться конкретно про вплив і на політику, і на суспільство, і на культуру російської пропаганди. Угу. Наскільки важливою роль російської пропаганди ти вбачаєш на регіональному рівні, на прикладі конкретно Ямполя? Ну, ти знаєш, як я казала, там люди таки намагаються щось перевіряти. Ну, по-перше, так, вони все-таки перевіряють і вони вже намагаються, вони довіряють, так. А по-друге, саме містечко, хоча воно абсолютно прикордонне, воно дуже проукраїнське, там не відчувається якогось розмиття, знаєш, ідентичності. Тобто там люди говорять українською, вони абсолютно проукраїнсько орієнтовані. Ось, і вони допомагають військовим. Тобто на них вони якось вороже сприймають російську пропаганду, вони на неї в принципі не ведуться. Вони часто постять, ось ми є в контакті, ми нещодавно з'явилися в однокласниках, тому що ямпільчани їх теж часто використовують. І вони там постійно якраз шерять оці антипропагандистські якісь штуки, тобто якісь постування. Вони знають просто фейк. Угу. Ось, знаєш, якісь такі речі, і це теж було прекрасно. Те, що для нас важливо, теж, знаєш, ми теж вчимо, знов-таки, перевіряти інформацію. Тобто, ми не робимо якісь контрпропагандистські матеріали, там в нас такого на Дирижаблі немає, але ми йдемо трохи, заходимо з іншого боку. В Ямполі є ВКонтакті паблік величезний на 11 тисяч людей, це там, в принципі, така, весь район там зібраний, той, який активний. І там ми стежимо за цим пабліком, хоча він доволі цензурований, це теж окрема історія, але між тим ми стежимо, і там час від часу з'являється якась, ну, абсолютні фейки, місцеві фейки. Там, наприклад, з останнього поширили фоточку якоїсь бабусі на ринку, яка нібито обважила людей, там якось в неї щось до Терези прив'язано, з коментарем про те, що ось так в Ямполі обманюють людей. А ми загуглили цю фотку, це взагалі була фотографія з якоїсь Ростова, там знята ще скільки там років назад. Ми про це написали на Держаблі матеріал, пояснивши, як взагалі можна перевіряти інформацію, як можна перевіряти фотки. Ну і таким чином ми, тобто, доносимо до людей ідею про те, що треба, ну не треба вірити, треба критично мислити. Ось ми там багато працювали з дітьми в Ямполі. А ми проводили там медіашколи, тому що питання медіаграмотності, ну воно лежить в ключі, знаєш, боротьби протидії пропаганди. Тобто, чим вищий рівень медіаграмотності, тим відповідно у пропаганди менше шансів. І ми там восени проводили медіашколу, яку так само фінансувала MyMedia. Ну, власне, вони ж фінансують і Держаблі. Угу. Це за підтримкою Міністерства закордонних справ Данії це все відбувається. І ми проводили велику медіашколу для дітей. Привезли туди відомих журналістів з Києва, зокрема. Діти вчились писати самі тексти, репортажі, і ми їм пояснювали, а як взагалі це все відбувається, як будується матеріал, звідки береться інформація, чому її важливо перевіряти, а до якої інформації треба ставитися підозріло, тому що вона може бути неправильною. І це спрацювало, тому що зараз у Ямполі місцеві підприємці, вони нібито побачили, що, знаєш, серед молоді є запит на якісь журналістські штуки, тобто на медіашколу, на те, щоб щось там писати. І вони вирішили в Ямполі самі своїми силами зробити платну медіашколу для дітей. Ну, типу, угу. Ну, от. Ми про це дізналися, стало цікаво, а хто там взагалі буде викладати, там місцеві журналісти з районної газети, ну,
типу, буде сумно, якщо так станеться. От, я думаю, що ми цю медіашколу перетягнемо таки на себе. І... Угу. Тобто ми за неї не будемо брати гроші, але ми дамо наших лекторів, які наших журналістів, там, я, очевидно, буду виступати, ну, щоб це мало якийсь сенс. Ну, але таким чином. Ну, я насправді дуже бажаю, аби ваші зерна впали на таку родючу ниву. От, дуже дякую тобі за професійність, дякую за те, що погодилася на участь в інтерв'ю і конкретно вклала, скажімо так, свою цеглинку в розвиток журналістської освіти в Україні. От, дякую ще раз, успіхів тобі конкретно у проєкті «Дирижабель» та й у всіх інших проєктах, в яких будеш брати участь. Дякую. В нас в студії була Лєра Лауда, журналістка, письменниця, зокрема, і це був «Укрлайф ТВ». До нових зустрічей в ефірі.